Бувають дні, яким нема ціни, коли мілієш в пахощах весни. Та дні такі не раз ще будуть з нами. Усе повторюється, радість і печаль. У нас в житті усе ще може бути. Від перших здрастуй до ярких прощай. І лиш дитинства світ не повернути. І дощ, і сніг, і щастя, і журба. Все буде ще не раз в житті людини. І тільки випускний святковий бал у кожного із нас один, єдиний. Леді і джентльмени, пані та панове! Вельмишановні гості, любі батьки та вчителі! З шаною та радістю вітаємо вас на шкільному випускному столичних кадетів та паняночок! Зустрічайте! Кадетів та паняночок, ліцею 23, кадетський корпус імені Володимира Великого, ліцеїстів 9 класів. Свідоцтво про базову освіту ліцеїстам рушити. Класний керівник пані Ірина Остапченко. Офіцер-вихователь полковник Сергій Бодяко. Яка вона багата на почуття, політ і відкриття. Вона легка, відважна і крилата, і перед нею ще усе життя. Душа її – буяння первоцвіту, весняна повінь, щирі почуття. Вона у мріях вже летить по світу, і перед нею ще усе життя. Ах, молодість, краса і велич, сила, великих звершень в ній передчуття. У неї пісня запальна і крила, і перед нею ще усе життя. Випускники, тепер належить вам майбутнє України і вам долати сходинки життя. Вони – надія наша, наша зміна. Вони – це наше світле майбуття. 11 класи, рівнясь, струнко, з місця, кроком, руш! Вітаємо наших випускників 2024 року! Зустрічайте нашу гордість, наш 11-й А-клас! Вітаємо юнаків, які сьогодні виходять з рідної школи кадетського корпусу! Вітаємо окрасу нашого ліцею, наших чарівних, шляхетних, наших любих 11-класниць! Класний керівник пані Ольга Павлова! Кадетський корпус імені Володимира Великого відзначає сьогодні знаменну історичну подію – випускний бал київських кадетів та шляхетних паняночок. Найчарівніших дівчат України, які шанують головні християнські чесноти – надію, віру та любов. Ми впевнені, що Боже благословення, заступництво Пресвятої Богородиці завжди прибуватимуть з нашими дітьми. Урочистості –
присвячені врученню свідоцтв випускникам 2024 року ліцею 23 кадетський корпус імені Володимира Великого оголошуються відкритими. Коли ви отримуєте свідоцтва про закінчення 11 класу, як нагороду за ваші зусилля та працю. Ви мріяли про військову форму, дисципліну, честь та звитягу, пройшовши через випробування та перешкоди. Навчалися під звуки сирен повітряної тривоги в укриттях. Незважаючи на усі перешкоди, ви продемонстрували, що є справжніми українцями. Ми віримо, ви відбудуєте Україну і зробити її найкращим місцем на землі. Віримо у вас та дуже радіємо, адже в історії нашого кадетського корпусу сьогодні з'явиться ще одне сюзір'я випускників 2024 року. Для вручення свідоцтв випускникам запрошується директор кадетського корпусу Наталія Головіхіна. Наказ ліцею-інтернату номер 23 кадетський корпус від 21 червня 24 року номер 79 про вручення свідоцтв про повну загальну середню освіту учням 11 класу. Вручити свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти особливого зразка Большакову Даміру та нагородити золотою медаллю за високі досягнення в навчанні за особливі умов. Дамір, вручити свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти звичайного зразка Шиманському Дмитру. Артеменку Максиму. Сальнікову Дмитру. Ковалю Серафиму. Коб'юку Ярославу. Овечкіну Миколі. Фокіну Нікіті. Остапченку Нікіті. Голінському Андрію. Михайленку Кирилу. Коб'юку Андрію.
Резніку Михайлу. Лунченку Максиму. Коломійцю Захару. Корзаченку Дмитру. Нашим чарівним паняночкам Могиль Валерії, Циганок Олександрі, Радійчук Аріні, Буняк Анастасії, Кампаловій Дар'ї, директор ліцею Наталія Головіхіна. Сьогодні, у день випуску з ліцею, на урочистостях на честь вручення свідоцтв про освіту, кадети та паняночки 11 А-класу, продовжуючи традицію ліцею, поповнюють галерею випускників у музеї кадетської слави. Шановна Наталія Михайлівна, на добру пам'ять про наш випуск хочемо, маємо честь подарувати музей кадетської слави пам'ятну плакетку з іменами випускників 2024 року. Удосконалення – це зміни. Уміння удосконалюватись означає змінюватись постійно. Саме ці слова Вінстона Черчилля викривано на цьому пам'ятному знаку в пам'ять майбутніх поколінь ліцеїстів. Дорогі, найкращі, найрідніші учні, хлопці, дівчата, вчителі, батьки. Дуже важко зараз знайти слова з такою радістю, з такий святковий день, коли тобі боляче. А сьогодні важко, бо попереду у нас з вами розлука. Ми випускаємо наших діточок, найкращих. Сьогодні наші коридори вже будуть пусті. І коли, бачиш їх сьогодні бігаючим по подвір'ї, по школі, спостерігаєш за ними, бажаю їм найкращого, мирного неба, мирну країну. Хай в них буде все добре в їхньому начальному житті подалі, в їхньому особистому житті, там, куди вони вже підуть працювати, бо сьогодні багато наших хлопців із вузів військових стали вже лейтенантами і отримали сьогодні вже бойові частини розподіл. Я бажаю вам усім гарного життя, щасливого, мирного. Бережіть своїх батьків. Любіть своїх батьків, своїх друзів. Згадуйте школу, поважайте своїх вчителів, бо вони у вас найкращі. Вітаю сьогодні іще своїх колег, які випускають своїх синів, які стоять в цих рядах. Святом вас! З випускним! Боже, великий святий, Господь, цар, владика наш, милість Твоя велика. Благаємо, благослови дітей в цей час. Головні убори зняти. Слава Ісусу Христу! Амінь і слава! З
запрошуємо всіх до спільної Господньої молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і пробач нам провини наші, як і ми пробачаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. За традицією, кожен день в кадетському корпусі розпочинається молитвою «Отче наш». Нехай Боже благословення та Господня молитва завжди буде з вами. Шановні випускники, за життя, за навчання, за цей день висловимо нашу подяку захисникам, нашим славним Збройним силам України. Ми пам'ятаємо героїв, які відстоюють нашу незалежність та наше майбутнє. Віддамо їм шану та вдячність, схилимо голови та згадаємо наших випускників-кадетів, що загинули за свою рідну землю, за усіх нас. Петра Каменецького, Євгена Слюсаренко, Олега Носача, Олександра Садікова, Віталія Волкова, Павла Мілевича, Ігора Шишака, Андрія Юдіна, Миколи Сидорченко. Вічна пам'ять усім загиблим. Оголошується хвилина мовчання. Головні убори одягнути. Запам'ятайте цей день, 21 червня 2024 року. Любі випускники, стрімкий і дужий вітер кличе у дорогу. Життєвий океан бурхливий, непростий. На серці радість і щемка тривога. Прибув у гавань корабель шкільний. В далеку путь ви нині вирушаєте. Минуле вже не буде вороття. З мрійливими вітрилами чекає вас корабель під назвою «Життя». Наші дорогі випускники, нехай ваші вітрила на крилах надій завжди беруть курс на вічні цінності у морі життя. Пісня прибою чарує на мить. Серце, як друга, море зустрічає. Серце, як пісня, птахом летить. О, море, море, моя величність, так ненадовго. Ласки крізь синю вічність летять до землі. Море назустріч і наче із сказки. На синіх долонях несе кораблі. Мене у синій.
Нарешті настав цей довгоочікуваний момент, коли випускники отримали свої свідоцтва і сміливо можуть вирушати в доросле та самостійне життя. Але перед цією подорожю, яка принесе вам багато вражень, перемог, поразок, успіхів, випробувань і в результаті досягнення поставлених цілей, ми хочемо, щоб ви пригадали свої шкільні роки у рідному кадетському корпусі. І послухали настанови людей, які допомагали вам стати особистостями, розкрити свої таланти, навчити основам наук, виховували любов до всього рідного. Ось і настав вечір, коли ви останній раз зібралися всі разом. І разом з вами наші дорогі, улюблені вчителі. Запрошуємо до слова класного керівника 11-го А-класу пані Ольгу Павлову. Розумієте, дуже важко мені сьогодні говорити, але я зібралась. Сьогодні наші діти подорослішали, але для нас вони завжди будуть дітьми. Хороші мої, пам'ятайте, що завжди стіни нашого ліцею – це ваш другий дім, де вас чекають, завжди зустрінуть з посмішкою і пам'ятати будуть тільки позитив. У кожного з вас написана тут своя історія. І цю історію ви продовжуєте тепер писати далі. І не забувайте, головне, не втрачайте свою людяність. Що б не траплялось, завжди залишайтесь людьми. Я вам постійно про це казала. Всіх зі святом і бажаємо всього найкращого нашим випускникам. Випускники, попереду незвідана даль, позаду батьківський поріг. Протоптана стежка у шкільному дворі, незрадлива мамина усмішка зі сльозою на щоці. Та де б ви не були, куди б вас не закинула доля, на вас завжди чекатимуть ті, для кого ви одні в цілому світі, єдині і неповторні, ваші найближчі, найрідніші люди, мама і тато. Це вони дали вам життя, піклуються про вас щодня, щохвилини. Друзі, погляньте на своїх батьків, які вони молоді, красиві і горді сьогодні. Але за цими сліпучими усмішками і щасливими поглядами ховається стільки пережитих хвилювань. Адети та паняночки запрошують батьків, педагогів на свій шкільний танок. Крутили спір'я на вітру, і я згадав негоду дню, в яку мене моя любов покинула. Вийма лежала із грудей, отшата двох моїх дітей, і вся моя любов на них рікою хлинула. Зростають у гніздечку соколя. Мене прости, а як я їх не хочу відпускати у простор юнацької мети. У руках моїх така велика сила, мати нічим. Сини мої, візьміть мої вітрила,
не забудьте повісти. Я спав роками в вогні, ти даси віла на мені, і тільки мати у селі сльоза журилася. А я синочки в одній мав, і сам у себе запитав, оте ж ти моя доля забарилася. Зростають у гніздечку соколята. О, Боже, ти за все мене прости. Ой, як я їх не хочу відпускати у простор юнацької мети. Сини мої, візьміть мої крила. Та й батька не забудьте поміж ти. Сьогодні наші випускники вирушають в далеку дорогу. А як без благословення найдорожчих, найближчих людей, їх батьків? Звичайно, вони схвильовані тут поруч зі своїми вже дорослими дітьми. Дорогі випускники, погляньте на своїх батьків. І ви помітите, що на очах у них непрохані сльози. Сльози радості і сльози смутку. І кожна мама, кожен батько у думках промовляє те саме. Боже, бережи мою дитину. Бо де б ви не були, що б не робили, батьки завжди будуть думати про вас. Батьківські серця ніколи не стомлюються благословляти своїх дітей та приходити на допомогу у скрутну хвилину. До слова запрошуються батьки 11-го А-класу. Шановні гості, батьки, адміністрація, любі діти, сьогодні слова вдячності свої я хочу подарувати одній чарівній людині, прекрасній жінці, яка варта почесного ім'я мати. Жінці, яка віддавала нашим дітям любов і свою силу. Жінка, яка підтримувала кожну хвилину, була поруч і в радості, і в смутку. Діти, це ваша рідна вчителька. Ольга Геннадівна, ці слова вдячності присвячуються вам. З любов'ю хочу вам сказати, що нашим дітям ви були як мати. Турботлива, ласкава, справедлива, уважна, любляча безмежно і дбайлива. Завжди готова їм прийти на допомогу.
послухати, приголубити і пожурити трохи. Але ніколи рук не опускала, любила, вірила і надихала. І де ж ті силоньки вибрали наша рідна? Прекрасна жінка, ще пошани гідна. Мабуть, то Бог вам дав великі крила, щоб ваше серце і душа світила. Пишаємося вам, любові вам і щастя, низький уклін за відданість і праці. І в цей святковий день дозвольте вас вітати почесним і заслужним величним словом мати. Ми вас дуже любимо. Діти, Ольга Геннадівна завжди вас жде цього прекрасного дому кожен день, кожен час, де ви попрощалися з дитинством і зустріли свою юність. Бережіть її, будь ласка, вашу маму. Дорогі випускники, нехай у ваших душах залишиться радість і світлий сум, які надихають на прекрасне. Нехай поруч з вами ідуть щастя і успіх, вірні друзі і розумні наставники. І нехай на радісних крилах закружляє вас шкільний випускний вальс. Сьогодні червень йде в дорогу дальню, і квітнуть квіти, ваблять небеса. Відлунює любов'ю вальс прощальний, і пісня ніжна окрилено зліта. La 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 la. Шкільного двору ми підем, під звуки вічно молодого васу. Учитель доволів нас проведе, а потім знов його те ж саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної підем. Ти по шкільних пройдися по верхах, тут пережито й пізнано немало. Тут біля дошки з крейдою в руках був успіхом окрилений отак. Якщо твоя удача заблукала, ти пройдися по школа світлі, і шині дей подарує спомин. Про той далекий першим дзвонити, і дівчину портрет носив які. Нехай ці дні не вернуться ніколи, завжди нам буде школа світомрій. Спасибі за одвічний той урок, що без перерви і без зупину
знайдить у сон. А ти знайди ту відповідь єдину, спасибі за одвічний той урок. Спасибі за одвічний той урок. Той урок, спасибі за одвічний той урок. Ми знаємо, що сьогодні ваші серця, любі випускники, переповнені хвилюванням перед майбутнім, перед новим життям. І прощаючись школою, пам'ятайте, найблагодатніший шлях служіння добру і правді. Найсвятіші поняття – мама, очі, дім, батьківщина. Найвірніша дорога – дорога чесної праці. Найзначиміша справа – та, яку ти сам вибрав і якій відданий. Наймужніший вчинок – визнання власних помилок. Найміцніша життєва опора – знання. Слово нашим випускникам – в першу чергу ми хочемо подякувати нашому директору Наталії Михайлівні. Ми хочемо побажати щастя, здоров'я, але саме головне, щоб кожного дня, коли вона їхала сюди працювати, її усмішка була не тільки через ясне сонце чи привітання колег, а й щоб через нові можливості, нових друзів та інші радощі. Також хочемо подякувати нашим шановним вчителям за вашу витримку та терплячість. Дякуємо вам за мудрість, яку ви нам передали, за ті знання, з якими ви з нами поділилися. Також дякуємо за все, що ви для нас зробили. І, звісно, дорогі батьки, дякуємо вам за вашу нескінченну підтримку та увагу протягом усіх цих років, за ваші слова мудрості та увагу до наших успіхів і невдач, а ще ваше нескінчене розуміння. Все це з нас зробило нас тими, ким ми є зараз.
добрий путь, наші кадети та поняночки. У добрий час, дорогі випускники 2024 року. Наші літні кадети та паняночки 11 А класу. Ваша мрія хай зірко світить, кличуть вдаль ваш далекі шляхи. Україно, і тут твої діти, тож приймай їх в обійми твої. Кадети-випускники, рівняй! Струнко, до урочистого маршу, повзводно, направляючи 11 А-клас. Кроком! Круш! Давай еще раз. Да. Еще раз. Ну, а ты в 11 класс, ты надо свою.